В нашій студії з'явилися гостя. Це ортопед-травматолог клініки Святого Миколая Інна Діденко. І будемо сьогодні говорити про консервативні методи лікування захворювань опорно-рухового апарату. Доброго ранку. Доброго. Радий вас тут вітати. Почнемо з головного. Які хвороби лікує лікар-ортопед? Врач-ортопед-травматолог – це врач, який займається профілактикою, ліченням, діагностикою различных травматических повреждений, а также врожденных же или приобретенных заболеваний опорно-двигательного аппарата. Опорно-двигательный аппарат – это включает в себя суставы, костную ткань, связки, сухожилия и мышцы. И какие хвороби выникают с этими связками, сухожилиями, суставами? Существуют различные заболевания. В первую очередь ортопед-травматолог занимается лечением травм. То есть, если есть травматические повреждения, они могут быть бытовые, различные ушибы, вывихи, растяжения, переломы. А также мы занимаемся лечением различных спортивных заболеваний, спортивных травм. Щоб було зрозуміло нашим глядачам, давайте будемо детальніше розбиратися в тому, які симптоми будуть казати про необхідність звернутися до лікаря. В первую очередь, это, конечно же, наличие, если есть у человека наличие травмы, то обязательно надо обратиться к ортопеду-травматологу. Также необходимо обращаться к пациентам, у которых возникает чувство дискомфорта при выполнении, казалось бы, привычных для них движений. Если у пациента возникает изменение в походке, осанке, также мы рекомендуем, чтобы обращались на консультацию люди, у которых есть врожденные какие-то деформации. Это может быть плоскостопие, если есть наличие X-образной или O-образной деформации нижних конечностей. И также, если пациенты у них есть врожденная дисплазия. Які, можна сказати, найпопулярніші чи найрозповсюдженіші випадки захворювань цього напрямку серед людей? Це, звісно, найрозповсюдженіше захворювання – це остеоартроз. Це, в першу чергу, йде гонартроз, це артроз колінних суставів, і коксартроз – це артроз тазобедрених суставів. Тобто, коли у людини виникає складність з ходьбою, то, вочевидь, це якась проблема з лобами. Обираючи методи лікування, я так розумію, є більш консервативні методи, є хірургічні методи. Коли ми можемо казати про необхідність саме консервативних методів? Я так розумію, в цьому випадку, чим раніше людина звернеться до лікаря, тим простіше буде лікування і для неї, и для специалистов? Конечно. Мы имеем индивидуальный подход к каждому пациенту. То есть при первичной встрече мы уже можем определить, как давно пациента это заболевание, как долго он страдает. Если приходит пациент, у которого на протяжении многих лет он уже беспокоит боли в суставах, и он проходит различные курсы консервативного лечения, мы изначально смотрим, какие эти курсы были консервативной терапии. Если они достаточно адекватны и нет никакого ответа организма на это лечение, то, скорее всего, будет идти речь уже об оперативном методе лечения. Если же пациент пришел на раннем этапе, то существует множество видов лечения консервативного, которое позволяет нам практически 80-90% случаев говорить о положительном ефекті від лічення консервативного. Про які методи йде мова і наскільки вони будуть ефективними для людини? Существує множество методів консервативного лічення. Вони включають в себе медикаментозну терапію, применення різних противовоспалительних препаратів, применення хондропротекторів, різних препаратів кальція. Также сейчас существуют новые методы терапии, это инновационные, применение плазмотерапии, PRP-терапия, уколов гиалуроновой кислоты, глюкокортикостероидов. И большой отдел консервативной терапии – это физиотерапевтическое лечение, которое включает ударно-волновую терапию, различные процедуры, лечебная физкультура, массаж. То есть их очень много, надо индивидуально. Я так понимаю, что великая проблема для лекарей – це методи народної медицини, це методи лікування, які люди подивилися в інтернетах. Конечно, да. Тобто це лише створює загрозу для здоров'я, так, да. І майбутнього покращення стану. Так, тому пацієнтам краще все-таки людям прийти на консультацію,
и хотя бы немножко можно мы проконтролировать, чем именно люди лечатся, потому что очень часто бывает, пациенты приходят и говорят, вот соседка сказала, там кто-то сказал, и зачастую они только себе немножко как бы ухудшают состояние. Люди, які найчастіше приходять з такими проблемами, це люди певної вікової групи конкретно, чи це тут може бути випадки в будь-якому віці захворювання? В будь-якому возрасті, но, конечно же, да, основні це пацієнти більш пожилого возрасту. Ви згадували про новітні методи, про методи ін'єкцій спеціальних, різні креми, медикаменти. Наскільки це ефективно в лікуванні? Каждый метод имеет свое показание, то есть для каждого метода есть определенное заболевание, в котором он будет максимально эффективен. Если же это мы говорим о препаратах, которые колятся внутрисуставно, существуют препараты, это гормоны, которые применяются для снятия воспаления, быстрого снятия болевого синдрома. Далее существуют препараты гиалуроновой кислоты, которые позволяют нормализовать состав синовиальной жидкости, которая обволакивает сустав. И есть препараты плазмотерапия, которая является, как бы так сказать, инновационной в регенеративной медицине, которая позволяет каким-то образом восстановить поврежденный сустав. Тобто такі консервативні методи лікування без втручання хірургічного, вони дозволяють повністю відновити роботу суглоба, як було до захворювання? В зависимості від того, наскільки повреждений сустав. Якщо сустав – це на начальних етапах, коли немає вираженого дефекту суставної поверхності, то, да, в принципі, можемо говорити о повному встановленні функції. Якщо вже є дефект хряща, то восстановить его невозможно. Мы можем только без оперативного метода немного приостановить этот процесс дальнейшего дегенерации. Щодо цього було моє наступне питання. Відбуваються ж певні зміни в суглобі, так, які змушують його потім змінювати. На якому етапі ці зміни можна зупинити і не доводити до саме хірургічного втручання, до операції? Якщо ми говоримо о стадіях, существує три стадії розвитку остеоартроза, то на першій і на начальной стадии второй можем говорить о том, что консервативные методы лечения будут эффективны. Если консервативные методы не помогают через то, что человек, ну, певно, запізно звернулась, то єдина альтернатива – это хірургічне втручання, чи є інші методи, які можуть допомогти людині впоратися? В зависимості від того, що іменно є причиною цього заболівання. Якщо це на фоні возрастних змінень або якихось деформацій, можемо говорити про те, що, скоріше всього, це буде оперативний метод, який заключається в заміні сустава. Если же это молодые люди, у которых есть механический компонент вследствие травмы, это может быть повреждение мениска, повреждение связочных структур, хондроматозные тела, то здесь мы говорим о более щадящих методах хирургического вмешательства. Это артроскопия, которая позволяет убрать механическое повреждение, и в принципе человек возвращается полностью к активному образу жизни. Сколько часу может тривати консервативне лікування, яке призведе до повного відновлення суглобу і вирішення проблеми, з якої людина звернулася? Це теж індивідуально у кожного пацієнта. Тут це там, тиждень, місяць, півроку? Може до полугода. Якщо в течение полугода пацієнт відповідає на консервативну терапію, то ми можемо говорити о дальнейшем, що йому треба ежегодно проходити курси консервативної терапії, щоб підтримувати состояние хрящей. Якщо ж пацієнт на протяжении, там, ми говоримо, полгода, нету ніякої ответної реакції, іноді це буває і на протяжении місяця. Якщо виражений болевой синдром, ми назначаємо комплекс консервативної терапії, ответа нету, боль сохраняється, ограничення движения сохраняється, то чим раніше зробимо операцію, то тим краще буде ефект теж. Дехто з людей може подумати, що краще певно один раз зробити операцію, ніж півроку займатися цим і не
немає повної 100% гарантії, що все буде добре і не прийдеться робити операцію все ж таки наприкінці. Ну, можемо сказати, що саме... Це неправильна думка, так? Саме краща операція – це не зроблена операція. Тому можемо сказати, що не треба одразу ж біжати і говорити, що от потрібна операція. Треба проконсультуватися з доктором, і ми вже приймемо рішення з пацієнтом, що саме він хоче отримати від лечения, или же чтобы просто ушел болевой синдром, или восстановилось полностью движение. То есть это все индивидуально, с беседы с пациентом мы эти все вопросы решаем. Отже, друзі, давайте зробимо підсумок. Будьте уважними до свого здоров'я, вчасно звертайтеся до кваліфікованих спеціалістів, щоб всі свої медичні проблеми вирішити консервативним шляхом і не затягувати до необхідності зробити хірургічну операцію. Сьогодні в цьому питанні нам допомогла розбиратися наша гостя, ортопед-травматолог клініки Святого Миколая Інна Діденко. Клініка Святого Миколая. Медицина, що творить дива.